Речі, без яких не пропустять на кордоні в Польщу, по біометричному паспорту або ж по польській робочій візі. І сьогодні я вам постараюся пояснити, що потрібно для того, щоб приїхати до Польщі в період карантину. Ну що ж, поїхали! Незалежно від того, по яких ви документах будете їхати до Польщі, чи це біометричний паспорт, чи польська робоча віза, вам буде необхідно при собі мати декілька. Речей, яких саме речей я вам зараз назву перше, що вам при собі потрібно мати, це робоче запрошення, яке повинно бути дійсним для роботи на території Польщі, і ви не можете в'їхати раніше ніж починає діяти це запрошення, або ж у випадку, якщо у вас віза, то не раніше як у вас починається віза та запрошення. Це ж саме стосується і біометричного паспорту. Також друзі, другою позицією вам потрібно мати при собі гроші. Період карантину ви можете самостійно знімати житло, або ж вам роботодавець його знімає безкоштовно, або ж роботодавець знімає його і знімає з вас кошти за це житло. По різному буває. Ну і для того, друзі, щоб не потрапити в халепу, я вам рекомендую завжди більше брати грошей. Скільки можна, але така мінімальна сума, це я рекомендую брати. Із собою мінімум 500 злотих, для того, щоб без проблем перетнути кордон, чи то по біометричному паспорті, чи по робочій візі, і в майбутньому, щоб не потрапити в халепу, якщо вам доведеться десь переїжджати. Чим більша сума, тим краще. Третім моментом, друзі, буде це те, що вам потрібно буде мати при собі. Адресу для проходження самоізоляції, яку ви будете подавати на польському кордоні, також вам потрібно буде повністю знати цю адресу, або ж ви її самостійно впишете, або ж просто покажете. Стражніку, і він сам впише власноруч цю адресу. Але самої адреси буде недостатньо, тому вам потрібно мати ще місце для проходження самоізоляції, і якраз та адреса, яку ви подаєте на кордоні, і буде місцем, де ви будете проходити вашу самоізоляцію. Логічно, чи не так? Також, друзі, хотів би зауважити, що місце проходження самоізоляції може бути іншим, ніж. Де вказано в запрошенні, де ви будете працювати, тобто це не є проблема. Але інколи це може і співпадати, якщо власник буде вас поселяти в тому ж самому місці, де ви і будете працювати, або ж де його зареєстрована компанія. Також, друзі, для тих, хто їде перший раз, а Точно є такі люди, які будуть їхати перший раз. Рекомендую в Ютубі пошукати деякі такі словникові запаси для того, щоб трошки підучити польські слова, щоб на кордоні вам було легше пояснити щонебудь. І пам'ятайте, друзі, ще одну річ. Що на доїзд до місця самоізоляції вам також дається деякий час. Ви можете його уточнити відразу при проходженні кордону і при заповненні анкети, де ви проходити будете самоізоляцію. Ну і звичайно, початок вашої самоізоляції, тобто відлік в 10 днів, починається після 12-ї години ночі і триває рівно 10 днів. Тобто, в сумі це може бути або ж 11, або ж днів. Ні, якщо ви, друзі, це знали і ви підтримуєте цю інформацію, то прошу поставити лайк цьому відео і обов'язково зробити репост, щоб ті люди, які ще не приїжджали до Польщі, знали, як можна легко та швидко перетнути кордон без проблем. Також, якщо у вас виникають запитання, ви завжди можете їх написати в коментарях під цим відео. І я обов'язково на них відповім при можливості. Також ви можете написати свою історію відносно того, як ви перетнули польсько-український кордон і які у вас проблеми виникали, а яких не виникало. І якщо ви додивились це відео до кінця, то обов'язково напишіть, скільки разів у вас перевіряли страховку українську, коли ви перетинали польсько-український кордон. І чи взагалі перевіряли у вас? Особисто в мене перевіряли один раз. Також, друзі, ви можете написати і інші історії, які ви вважаєте, можуть допомогти нашим заробітчанам в майбутньому, а саме з вашої практики, за що ми будемо вам дуже і дуже вдячні. Ну а на сьогодні, друзі, в мене все. Всім дякую за перегляд і побачимось до наступного відео.